Верховна Рада прийняла закон про місцеві вибори. За відповідне рішення проголосували 257 народних депутатів. Згідно із законом, вибори на окупованих територіях Донбасу та в Криму у зв'язку із агресією Російської Федерації 25 жовтня проводитися не будуть. Також законом передбачається гендерна квота серед учасників виборів. За словами Луценка, має бути 30% жінок, висунутих кандидатами у депутати. Вибори мерів у містах, кількість виборців, у яких дорівнює або є більшою, ніж 90 тисяч, проводяться за мажоритарною системою абсолютної більшості. Тобто для перемоги кандидат у мери має набрати щонайменше 50% плюс один голосів виборців. Інакше буде оголошено другий тур виборів. Вибори сільського, селищного, міського голови проводяться в один тур. На Херсонщині зростає в числі річковий крилатий флот. Раніше було одне єдине судно на підводних крилах «Полісся», яке щодня здійснювало рейси з обласного центру в Голопристань і назад. Днями в річпорту Херсона пришвартувалося крилате судно «Невка-6». Зараз його перевіряють на справність. Якщо все пройде добре, то незабаром можна буде дістатися по Дніпру до Нової Каховки. Поїздка обійдеться у 80 гривень в один бік і займе близько години. Верховна Рада прийняла закон, відповідно до якого в Україні запровадять фото- та відеофіксацію порушень правил дорожнього руху. За відповідний закон проголосували 267 народних депутатів. Зокрема, законом передбачено, що в Україні запровадять систему автоматичної фіксації порушень ПДР, як у країнах Європи. При цьому квитанції за зафіксовані в автоматичному режимі порушення будуть надходити на адресу власників авто разом із доданими фото- чи відеодоказами. Після цього у власника авто буде час на те, щоб зрозуміти, чи керував він машиною в момент здійснення порушення, чи інша особа, якій авто передавалось. Кожен матиме право оскаржити таке рішення в суді. У Києві створили найбільшу мозаїчну карту України. Кияни та жителі інших регіонів виклали на Оболонській набережній мозаїчну карту України. Її створювали з побитої плитки, проте вдалося зобразити всі 24 області та півострів Крим. Кожен регіон позначений своїм символом і підписаний. Зокрема, Київ позначений каштаном, Одеса – якорем, Херсон – помідором, а тимчасово окупований Крим – синьо-жовтим кольором. Периметр всієї карти складає майже 61 метр. Карту України із мозаїки внесли до Національного реєстру рекордів України. Людство вперше за 25 років підійшло до невідомого світу настільки близько. Космічний апарат «Нові горизонти» став першим, хто дістався найбільшої з карликових планет сонячної системи – Плутона, що розташований в 3 мільярдах миль від Землі. Метою станції є зробити якнайбільше фотографій Плутона та зібрати дані про його атмосферу та поверхню, а також 5 його супутників. Сьогодні на Землю вже надійшли перші детальні знімки поверхні Плутона, які показують його як червонувату планету, вкриту долинами, горами та кратерами. Найдетальніший такий знімок зроблений на відстані 766 тисяч кілометрів від Плутона і за 16 годин перед найбільшим зближенням. Найбільшу небезпеку для станції несе в собі пил, який формує туманну хмару навколо карликової планети, що походить із метеоритних ударів його супутників. За словами науковців місії, враховуючи швидкість польоту станції, зіткнення з часткою навіть розміром з рисинку може її знищити, але ймовірність цього дуже мала.